Вітаю, студія. Ми продовжуємо розповідати про тему профтехосвіти, про те, що у Дніпрі проблема з регіональним замовленням. Якщо торік до ПТУ могли вступати 3 тисячі дітей, то тепер цього року спочатку міськрада запропонувала 1069 бюджетних місць, а тепер збільшила цю кількість до 1750. Сьогодні цю ситуацію нам прокоментує представник облдержадміністрації, заступник начальника департаменту освіти та науки Антон Львович Демура. Вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Антон Львович, чому міськрада Дніпра так кручається і не хоче безкоштовно навчати наших дітей? Ви знаєте, 3 роки тому було зроблено не дуже вдалий крок, коли передали фінансування профтехнавчальних закладів на бюджети міст. Власне, світовий досвід показує неефективність цього кроку. Скажімо, в Чорногорії або в Польщі такі кроки призвели до в цілому зникнення системи профтехосвіти в цих країнах. Ну, поляки вчасно схаменулись. Отже, у нас на сьогодні маємо ситуацію, коли ми відпрацювали з комісією спільно з представниками, до речі, і міськради, 3 тисячі проєкт. Потім направили його на погодження в міськраду. Міськрада погодила 1065. Після включення обладміністрації, проведення консультацій, на сьогодні міськрада готова фінансувати 1752 місця. Втім, це вже не влаштовує громаду міста Дніпра, адже на сьогодні ми маємо вже понад 2 тисячі заяв від наших дітей. Відповідно до Конституції ми зобов'язані. Ми, це я маю на увазі, держава в цілому, всі, і державна влада, і місцеве самоврядування, ми зобов'язані забезпечити право наших дітей на освіту. Щодо міста, звичайно, є питання, бо частина закладів, 13, фінансується з бюджету міста Дніпра, 40 закладів фінансуються з обласного бюджету. Нам, обласному бюджету, так само, як і бюджету міста Дніпра, коштів не вистачає. Втім, ми питання ставимо Кабінету міністрів, але ні в якому разі не обмежимо права наших дітей на навчання. Про це ми закликаємо владу міста Дніпра, щоб так само вони опікувались інтересами дітей передусім. Причому це ж комплексне питання, це питання і дітей, і роботодавців. Якщо роботодавці сплачують податки, за які, власне, функціонує і отримує зарплату, в тому числі і мерія, а не лише навчальні заклади, то в частині, і тут можна спілкуватися і дивитись, то в частині наших дітей це обов'язок забезпечити право дитини на освіту. Тож, на Але ж от міський голова Дніпра каже, що нам не потрібно стільки робітників, нам вистачить 1500-1700, навіщо мені 3 тисячі щороку випускати? І виходить, що кожна ОТГ, кожне місто повинно готувати самі там собі, я не знаю, закрійників, перукарів, але в кожному ж ОТГ не можна відкрити ПТУ? Мережа навчальних закладів, які у нас на сьогодні є, дійсно створювалась під демографію біля 60 мільйонів, і на сьогодні навчальні заклади розташовані по тих планах, які робилися свого часу під час планового господарства. На сьогодні у нас економіка, як ви знаєте, ринкова. В жодній країні світу немає перспективного плану на 5, там, не кажучи вже про 10 років, про потребу в робітничих кадрах. Це зараз відпрацьовується на європейському рівні. І поки що методики немає. Таким чином у нас вийшло, що частина закладів знаходиться в одних місцях, інші місця без навчальних закладів. На сьогодні Міністерством освіти, ми в цьому беремо участь, відпрацьовується механізм субвенцій, коли території передають за принципом «гроші ходять за дитиною», частину коштів тій території, де знаходиться навчальний заклад. Якщо брати світовий досвід, то в цілому профтех отримується або за рахунок державного бюджету, ми також на цьому наполягаємо, або на рівні не нижче регіонального, ну, тобто у нас з вами на рівні обласного. А міста піднімають кошти субвенційно в обласний бюджет на утримання освіти їх дітей. Що ж до замовлень роботодавців, всі 3 тисячі місць, які ми планували в березні місяці, повністю забезпечені двосторонніми договорами з роботодавцями, в яких роботодавці
прописують потребу в цих дітях, ну, в цих фахівцях. Чи можливо соціальний вибух от в зв'язку з тим, що ну, не дасть Дніпро 3000 регіонального замовлення? Тому що ми спілкувалися з педагогами, вони кажуть, що ми поки що чекаємо до 1 вересня, а потім ну, будемо виходити на акції протесту, там, ну, страйкувати їм не можна, ну, будемо протестувати, якось висловлювати свій протест проти того, що міська рада Дніпра дійсно так вперлася, можливо, одна з таких впертих у всій Україні і не хоче готувати робітничі кадри. Перша позиція, відповідно до КЗОТу, в разі масового скорочення повинні провести власник, тобто ну, в нашому випадку міськрада згідно закону про бюджет фінансує училище міста Дніпра, за 3 місяці до пропонованого скорочення повинна провести консультації з профспілками. Ну, до 1 вересня у нас воно залишилось не 3 місяці. Потім за 2 місяці до звільнення повинні попередити працівників. Зараз всі педагогічні працівники знаходяться у відпустках, їх ніхто не попередив. З іншого боку, під час навчального року, навчального процесу, заборонено звільняти 5 працівників. Таким чином, в разі, якщо замовлення скоротиться з 2999, це буде, призведе до певних порушень, звісно, трудового законодавства. Дякую за змістовні відповіді. Сьогодні ми спілкувалися з директорами кількох ПТУ, зокрема ВПТУ номер 5. Там вони просили 105 замовлень державного, ну, регіонального, але їм дали лише 50. У вищому професійно-технічному училищі будівництво взагалі з 200 замовлень поки що не погоджено жодне, знаходиться на підписи і взагалі доля цього ПТУ невідома. Проте документи в абітурієнтів продовжують приймати, і педагоги все ще надіються, сподіваються, що вони зможуть переконати владу Дніпра, і замовлення буде збільшено до 3000. На цьому в мене все. Студія